Що ці люди, хочете їх називайте агентами впливу, хочете їх називайте шпіонами, розвідниками, п'ятою колоною, будь-як. Ці агенти ворожої держави, вони присутні на всій території нашої держави. І казати, що їх концентрація, наприклад, на Донеччині чи Луганщині більша, ніж в парламенті Верховної Ради чи на Закарпатті, я б не став. Вони є всюди. Вони є в засобах масової інформації, вони є в владних структурах, правоохоронних органах, в людях, які себе позиціонують як громадські діячі, в неурядових громадських організаціях. Я, до речі, сьогодні прочитав дуже цікаве інтерв'ю в п'ятничному випуску часопису «Факти», то я цього не знав. В цьому році було порушено 40 кримінальних справ щодо людей, які в електронних засобах масової інформації пропагували сепаратистські ідеї, тобто там Харківська Народна Республіка або Одеська Народна Республіка і таке інше. 40 кримінальних справ, 36 справ передані в суди з вироками. Практично в кожному випадку винний отримував 5 років позбавлення волі, на жаль, умовно. Бо наші суди ще, в газеті сказано так, не готові, і я з цим погоджуюсь, не готові застосовувати неумовні терміни покарання, хоча це передбачено в тому числі діючим законодавством.